І так, місто-герой Київ, Майдан Незалежності. Люди на євробляхах, ті, які авто Євросила і подібні організації, об'єдналися, я так зрозумів, виїхали на Майдан Незалежності, щоб показати людям, що вони щось десь можуть. Тобто перекрили в неділю для людей, які хочуть походити по Майдану в єдиний відкритий день. Тобто перекрили повністю Майдан Незалежності. Я не розумію, от якщо б вони в понеділок це зробили, чи вівторок, оце було б сила. А так, те, що вони зараз перекрили Майдан Незалежності те, і в неділю, тобто для людей, які, ну, тобто Майдан Незалежності взагалі перекритий в неділю. Тобто і люди хочуть пройтися, але ж авто на євробляхах, вони перекривають, знову ж таки, сталкують нас лбами, як кажуть. А можете пояснити, що тут відбувається? Пряма трансляція йде. Пряма трансляція, 10 людей нас дивиться. Що тут відбувається? Авто Євросіла проходить акцію за доступне розмитнення кожному українцю. Тобто, це не тільки нам, це дітям. Ні, це зрозуміло. А чому в неділю? Ну, тому що дали таке розрішення, а, я зрозумів. КМДА, то є самопровідність. Ні, ну, я знаю, що ви можете сказати, може ви просто трохи не знаєте, але КМДА не дає розрішення, як ви говорите, в неділю виступати. Це коли ви виберете, тоді вам і видають, розумієте? Це сугубо ваше мнення. Я вам отталкуюся з того, що було сказано мені вищестоящими органами. А вищестоящих, де можна увидіться вищестоящими органами? Я вам говорю розрішення в КМДА, коли брали, підписали. КМДА? На проведення акції, звісно. Звичайно, да. У нас була офіційна акція. Офіційна акція, вам КМДА назначає час? Звичайно, дозвіл, все офіційно організовано. А з яких це пір, вибачте, будь ласка, я людина, яка постійно акції проводить, і а перший раз чую. А ви образились, бо вас не запросили, тому ні, запрошуємо, будь ласка, проходьте, цікаво. Чого ви взяли, що я на щось образився? Дивіться, в першу чергу. Чого ви взяли, що я на щось образився? Дивіться. Дайте мені відповідь. В першу чергу, щоб ви розуміли, вам потрібно змінити трішки тон. Тут дуже всі цивілізовані. Розумієте, просто люди а ви хочуть... якось спілкуєтесь з людьми на повишених тонах, це не гарно зовсім. Ну... Чоловіка це не красить, в першу чергу. Ага, тобто, а дівчину красить те, що вона бреше, так? Те, що вона бреше. Ви брешете мені прямо в обличчя? Я тут таких не бачу. Зрозуміло. Нема про що розмовляти. Вищестоящі органи сказали, що треба піти поїскати вищестоящі органи. Тому що це не діло. Ви думали, що нас не запросили? Ви представляєте? Нас ще повинні і запрошувати. Киян повинні запрошувати на акцію. От так от. Ну добре, зараз сходимо, тоді подивимось. Так я ж кажу, що Борис Овчаров, я теж про це кажу. Чому не в понеділок, чому в неділю, чому саме вихідний день вони роблять акції, я просто не розумію. Я теж цього не розумію, Борис, так що і хочу запитати у них про це. Да, вот такой. Да, бачу багато. Але ж, що ж в неділю вони хочуть доказати? Оце от не розумію. З ким вони хочуть пободатися в неділю? А де хоч одна людина, з якою можна поспілкуватися?
Зрозуміло, тиша, да? А з ким можна поспілкуватися? Не підкажете, де тут можна старших знайти когось? Зрозуміло. Ідіть далі, кажуть. Автоєвросило і нікого. І нікого. А, я бачу, сцену бачу. Привіт, коханечка моя кохана. Димон Краєвський, привіт. Федя Гаврук, привіт. Наяра Пінаєва, здравствуйте. Тіна Ша. Рус Бортко. Віталій, не нервуй. Їм сказали так. Ну да. Ну да, я згоден з тобою. Це не треба нервувати. Привіт всім. Лена Іванова, Володимир Гроцков, Олександр Севріков, Андрій Хайрулін, Борис Овчаров, Артур Журбенко, Олег Богачук, Іра Сливка, Володимир Андрюхів, Віталій Плямін, Рус Бортко, привіт ще раз, Петро Степанович, Оксана Вікторовна і Павел Нестеренко, привіт всім. Федя Гаврук, да, привіт ще раз. Зараз ми вже підходимо. Підходимо. А куди ми підходимо? За доступне розмитнення. Тобто вони заблокували Майдан Незалежності в неділю. За доступне розмитнення. Щось незрозуміло. Чому в неділю? Скажи мені, дай мені відповідь. Чому в неділю? Чому не в понеділок? Чому не вівторок? Бо саме в понеділок і вівторок було б слушно заблокувати от євробляхами. От. Ну, щоб просто всі зрозуміли, що ви теж хочете життя. Ти знімаєш? Так, да, знімаю. Пряма трансляція, 25 людей дивиться. Не треба мені знімати. Зрозуміло. Добре, честь, давай. Ви це можете слідно мислити. Ще раз? Скажіть, а на мірки у вас говорили в машині? А? На мірки у вас в машині говорили? Що я можу зняти? У мене пряма трансляція йде прямо на Фейсбук. На Фейсбук, так. Желаю всім іміти таку ж машину, не платити налоги, і щоб ваші діти і внуки не платили. А чому в неділю, скажіть, будь ласка? Чому не понеділок, чому не вівторок? Що? Зрозуміло. Так людям, ви в тому-то вся справа. Хрещатик відкритий раз в тиждень в неділю для людей, розумієте? А ви його заблокували. А ми ж не люди. Ні, так в тому-то вся йде, в тому-то вся і тема, розумієте? Ні, ви люди, я ж нічого не кажу. Розумієте, просто справа в чому? Краще ці акції робити, мені здається, посеред тижня. Тому що вас би побачили, про вас би почули, тому що в неділю і так вона закрита ця вулиця. Якщо ми серед тижня робили акції, то ми б нічого не заробляли, і всі б українці плохо жили. А, зрозуміло. І погано би, не змогли б їздити на цих машинах. То ми для всіх стоїмо, а ви, блін, для всіх? Звісно, для всіх. А що, прикольно покупати машину за... Вірите, я можу сказати так, я як був пішоходом, так і останусь пішоходом, а понимаете? А мені не дозволяє робота бути пішоходом. Робота не дозволяє, я розумію. Я теж свою українську машину на $3000 дешевле продав, так що
Все мы здесь, ты мне просто так. Ну так не просто и так, я не понимаю, просто... Люди тоже поймут. И мне уже и стекла били, и что только не делали, и колеса протыкали, блин. А смысл? Я просто не понимаю. Я буду ездить на этих машинах. Не, так я же не против. Я же не против. Ездите на евробляхах, пожалуйста. Но понимаете, смысл в чем? Тем, что вы в воскресенье перекроете улицу... Никого нету. И так перекрытую. Конечно, нет. Ну в том-то все дело, что никого нету. Когда перекрывали все трассы, всех мучили. 28 человек уже. Все было нормально, да. Все люди, никто не нервничал, все перекрывали трассы, да? А вот вышли машины... Да нет, смысл опять же не в том. Да ни в коем случае вы не мешаете, чего вы сразу так это самое? Чего вы сразу штыки воспринимаете? Так а вы так подождите, идите сюда. Да, я слушаю вас. Просто вас смотрят люди, вы так людям преподносите, якобы мы перекрываем воскресенье. Не в то время, не во в то время. Понимаете, воскресенье это день... Когда ну Майдан так перекрыт. Так и люди и увидят. Ну, секундочку, давайте мы в понедельник перекроем, и что тогда? И люди шо? Вообще не смогут доехать на работу. На работу добраться, все остальное будет все клеваться. Так кто-то все делает, тогда вас увидят, понимаете? Так что увидят? Я не понимаю тогда, зачем вы вот это вот делаете? Тогда зачем? Провокатор? Я провокатор? Похож на провокатора? Не знаю, я журналист. Ну как, ну зачем так? Зачем здесь? Так дайте ответы на мои вопросы. А вы можете ответить? Что вас интересует? А вот почему воскресенье? А почему не в понедельник? Вот почему не в понедельник? Не в понедельник? Какая разница? Вот я вот интересуюсь. Ребята, для меня есть разница, я понимаете? Воскресенье потому, что 13 числа на уровне Украины активов... На уровне актива Украины запланировали 4 число даты. Ага. Почему остальные под нас постраиваются? Ну, остальные это в смысле, я не понял. Много еще организаций и партий, которые пошли планировать свои движения после того, как мы заявили о том, что 4 числа у нас будет всеукраинская акция. По нашему вопросу много организаций и политических сил включились после этого, что мы тоже будем делать свои движения там на 4 число. Я думаю, что это неправильно. Если ты занимаешься своим вопросом, занимайся, пожалуйста. Не надо под кого-то подстраиваться. Я считаю, это тоже так же. Не надо делать так, как делают. Ну, я считаю, это непорядочные политические силы и непорядочные организации, которые подстраиваются под кого-то. Ну, зрозуміло. Просто вот люди вот пытаются, я все не верю. Реально, вот что на деле дать? А нихера. Вот, наприклад, а вот. Все ясно, подивіться, перекрита вся частина. Ну, тобто, дивіться, якщо зараз навіть, про те говорити, так? Ну. Мене особисто вчора Міша обізвав те, що я працюю на, чи взяв гроші. Ну слухай, це була пряма мова, тобі показати? Ні, мені не треба. Ну, я відповідаю за свої слова. Значить, ця акція була запланована 13 січня. Я вважаю, що Міша підстроїв свою акцію, знаючи, що ми будемо проводити. Вони ж ходини, кожну неділю ходять. Слухай, яка кожна неділя? Що ти говориш? Навіщо ти це говориш? Мені все одно до Міші. Минулу неділю, де вони ходили? Я не знаю. Мені все одно. Про що далі говорити? Просто в мене питання, в мене питання люди, які задають прямому ефірі. Що це дасть? Ні, за що ви стоїте? Ми стоїмо за доступне розмитнення. Не, це зрозуміло. Якісний автомобіль кожному українцю. Це зрозуміло. Чому в понеділю? Чому саме в неділю? Ну дивіться, ви пойміть, люди, всі люди, які зараз тут знаходяться, вони всі працюють. Mm-hmm. Немає бездільників, тут немає. Ну зрозуміло. Вони всі працюють. І тому, що... за цього на рівні України вирішили акцію проводити 4 числа, а саме в неділю. Mm-hmm. Про це повідомили всі інстанції, керівників, губернаторів, поліцію, всіх повідомили про те, що в неділю буде акція, і запросили, кожному відіслали запрошення на те, щоб вони могли дати нормальну відповідь для людей. І що, хтось прийшов вже? Ну ще немає. Я зрозумів, але за 12-ї години, зрозуміло. Тобто, а хто саме запрошений? Ну, завтра дорого хтось запрошений. Може, хто саме, я не скажу. Я знаю точно, що губернатор запрошений. Губернатор чого? Києва? Да. Київської області, області, так. Ага. Народні депутати запрошені, з комітету митної політики запрошені. Ну, зрозуміло. Те, що якщо вони не прийдуть, що будете далі робити?
ну це я вам, ну, зрозуміло, це я вам озвучувати зараз. Добре, я вас це запитаю. Мирна акція, без всяких... Ну, мирна акція, я ж не сперечаюся. Просто зрозумієте, просто мирні акції вже, мені здається, вже досить. Ну, мені так здається. Але в понеділок, мені здається, би набагато краще показало б. Досить мирних акцій, так? Да? Так, мені, ну, так здається. Так считаєте? Ну так, я вважаю. Так аргументируйте. Аргументувати? Так, почему? А тому що ми мирно ходимо, от Міша мирно ходить, нічого не робить. Там цей вольєр, як кажуть, да? Міша мирно ходить. Ні, чекайте, ну ви вислухайте, будь ласка. Просто ви мирно виїхали, розумієте, але ж вони як крали, так і крадуть, і нічого не вирішується. А ви давно з Росії? Ну, з Росії? Так. Да. Ну, з 96-го года. Да? Да. А недавно були там? Недавно не був. Недавно був на Востокі. На Востокі України, да. В рядах 131-го батальйону, знаєте такий? Ну, в общем, как-то так. Если вы думаете меня споймать на этом... Не, ну, мне показалось. То вы сильно ошибаетесь. Вся честь. Вот люди, вот, наприклад, кажуть, розмитнення без імпічменту не спрацює. Ну, ми надіємося, що... Ви підтримуєте імпічмент? Ми надіємося, що керівництво влади зрозуміє це. І якщо воно не наскільки безразлічне до свого народу, то вони як мінімум хоча б одне питання для людей вирішать. Для це хіба одне питання? Це як мінімум 10 питань. Тому що розмитнення, доступ, доступ і все інше. Ну, мені здається, що без дій нічого не вирішиться. Предлагаєте, що ви розвиваєте? Ну, багато чого, багато є дій. Ну, наприклад, закривати нелегальний бізнес, наприклад, отак. Ми ж в цьому форматі працюємо. Якщо керівництво влади нас не чує, ми включаємо речові ті, на які ми можемо надати. Перекриваємо кордони, перекриваємо бізнес олігархів, перекриваємо траси. Те, що в наших силах, ми працюємо. Зрозуміло, тоді більше відео треба про перекриття і все інше. Тоді вас люди почують. Представтеся, будь ласка, якщо є можливість. Савченко Петро, голова громадської організації «Білозер». Зрозуміло. Добре, дякую вам. Нехай щастить. Тобто сьогодні проходить акція на Майдані Незалежності під КМДА. Я зараз вимкнуся, тому що сідає батарея, піду підзаряджуся, потім вимкнуся знову. Тобто вимоги кожному українцю, доступне розмитнення кожному українцю. Друге, відміна фальшивих обмежень Євро-5. Третє, відміна обмежень та на переліки на перепродаж ввезених авто. Єдине вікно та спрощення механізму розмитнення. Дієвий механізм розмитнення вже ввезених авто. Тобто якось так. Тобто, якщо є у вас, ви підтримуєте цю акцію, приїжджайте. Майдан Незалежності, Сум. Тобто якось так. Будьте з нами, залишайтеся з нами. Був для вас козак Ватмуденко.